Геть РФ із ООН. Банер з таким написом з'явився на зруйнованій багатоповерхівці. На полотні QR-код із посиланням на петицію щодо виключення країни-агресорки з Організації Об'єднаних Націй і заклик її підписати. Полотно перекрило 7 із 9 поверхів потрощеного ворожою ракетою будинку. Аби проголосувати за петицію, потрібно ввести свої ім'я та прізвище, а також адресу електронної пошти, туди надійде підтвердження. Громадські активісти, які розмістили банер, говорять, хочуть нагадати світу, що злочинець сидить у ООН, а потім бомбить мирне населення України. Нагадаємо, 14 січня російська ракета зруйнувала 2 під'їзди житлового будинку. 46 людей загинули, 6 з них – діти. І у той день я бачив вибух, знаєте, мабуть, кожного українця це торкнулося, але коли це ще й бачиш, воно дужче і глибше. Тому я не розумію, як така країна, котра робить це те, що ви бачите за моєю спиною, як ця країна може залишатися посеред інших цивілізованих країн, як вона може бути членом ООН, та я вважаю, що її треба виключити, що вона там робить. Мені здається, це недопустимо.